монополію Росії на ринку ядерного палива для реакторів радянського походження зруйновано. Днями на Хмельницьку атомну електростанцію завезли перші партії ядерного палива американської компанії Westinghouse для реакторів ВВЕР-1000. Відтепер всі українські атомні електростанції замість російських використовуватимуть американські тепловидільні збірки. За словами Петра Котіна, CEO «Енергоатома», який є оператором всіх українських АЕС, це є визначною подією для світової атомної енергетики. Разом з компанією Westinghouse ми показали іншим країнам, що можна відмовитись від російського ядерного палива. Більше того, у 2026 році ми плануємо запустити завод з виробництва ядерного палива за технологією Westinghouse в Україні.